Пан Зенон Мігус, власник фірми Мігус Artwork, разом із сином Дарком з приводу Великого свята Воскресення Господнього бажає всім своїм клієнтам та всій українській громаді Торонто веселих свят і смачної Пасхи. Христос Воскрес! «Що коли іде» спонсоровано концертною програмою «Слово Тараса» капелі бандуристів Канади у Торонті 10 квітня. Україномовні тижневі «Комін України» інформує українську діаспору понад 60 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. Виставка під назвою «Тягар невинності» триватиме до 18 квітня. Капеля бандуристів Канади запрошує вас на концерт «Слово Тараса». Унікальна музично-поетична програма на вшанування великого сина українського народу Тараса Шевченка, поета, художника та гуманіста. Торонто, 10 квітня, о годині 7 вечора, в Runnymede United Church. Парафіяльна рада при катедрі Святого Отця Йосифата в Торонті влаштовує Великодні свячени в неділю 11 квітня в 12:30 пополудні в церковній залі, адреса 110 Франклін Авеню. Квитки можна придбати в канцелярії катедри Святого Отця Йосифата. Церква Святого Отця Миколая запрошує на спільне свячене у залі церкви при Белвудзевені в Торонті в неділю 11 квітня о годині 1 пополудні. За квитками просимо дзвонити на телефон 416-242-6762 або 416-504-4774. Відділи Українського національного об'єднання запрошують вас на презентацію нової книжки Володимира Кіша. У Гамільтоні це відбудеться в неділю 11 квітня, годині 3:15 пополудні в залі УНО при 170 Парктел Авеню у Гамільтоні. Сент Катеринс відділ запрошує вас на презентацію в неділю 25 квітня, годині 2 пополудні під церквою Української православної церкви Святого Юра у 8 Агаста Авеню у Сент Катеринс. Суспільна служба українців Канади міста Торонто запрошує вас на спільне свячене. Запрошуємо вас на різдвяну родинну забаву. Весь дохід призначений на розвиток дошкілля при церкві собору Успення Богоматері на Кафра у Місісага. Вечір починається о годині 6 вечором в суботу 17 квітня. Університет Манітоби повідомляє та запрошує всіх українських випускників університету на святкування так званий «Homecoming», що відбудеться від 30 квітня до 2 травня цього року. За інформаціями просимо дзвонити до Вікторії Качур 204-474-8905. Суспільна служба українців Канади філія Торонто запрошує вас на податкову клініку, яку буде проводити волонтер Ян Івахов в місяці березні і квітні цього року. Довідка за телефоном 416-763-4982. Доктор Андрій Розбицький, диригент Celebrity Symphony Orchestra, запрошує вас на вечір музики Шопена, що відбудеться неділю 2 травня о годині 8 пополудні в Convocation Hall в King's College Circle в Торонті. За квитками просимо дзвонити на телефон 416-978-8849 або на веб-сайт, який на вашому екрані. Слухайте щонеділі українську радіопрограму «Поступ» – громадське незалежне радіо у прямому ефірі на хвилях FM88.9 від 8 до 10 години вечора. Замовляйте привітання вашим рідним. Телефонуйте 416-671-1805. Наша крамничка відкрилася ще в вересні перед українським фестивалем на Дюрі. Вона є відкрита від понеділка до п'ятниці, від 10 години рано до 4 години пополудні. Ми продаємо українські карточки, книжечки, картини, писанки, кераміки та біжутерію. Ми приймаємо готівку, чек та Visa або MasterCard. Також завжди можна купити наші смачні вареники та голубці. Повідомляємо вас, що 7-й дитячий український мистецький табір «Покрова 2010» в Отаві, в Канада, відбудеться 12 до 16 липня цього року під гаслом «Козак – супергерой». Вступ по $200 за дитину віком від 6 до 12 років. Місце є лише на 36 дітей. Андрій Бойко шукає родичку, яка проживає в Канаді. Називається Лариса Миколаївна.
дівоче прізвище Бойко, вік 48-53, з Хмельницької області, Дунаєвський район, село Зеленчир. Адміністрація комітету сумівських ансамблів повідомляє, що шукають піаніста для хору «Прометея» і «Діброви». Хто зацікавлений, просимо дзвонити до Петра Кардаша на телефон 647-272-7661. Don't miss Canada's favorite Ukrainian band, Zirka, live at the Lula Lounge, 1585 Dundas West, on Thursday, April 22nd. Doors open at 7 p.m. Zirka takes the stage at 8:30. Dinner and table reservations are available by calling 416-588-0307. Zirka and the Lula Lounge. What a fantastic combo. Get your tickets now. Україна TV.com. Українське телебачення через інтернет. Україна TV.com. Україна там, де ми. Громадські оголошення із інструкціями просимо надсилати на число факсу 416-762-6633 або електронною почтою на адресу studio@contact.ca. За уваги та коментарі до програми і запрошення на зйомки просимо пересилати факсом на телефон 416-762-6633 або електронною почтою на адресу studio@contact.ca. Застерігаємо всі права на трансляцію надісланих зауваг. Змістовні коментарі не довше 60 секунд радо приймаємо на телефон 1-800-CONTACT. Анонімних зауваг не трактуємо серйозно. Застерігаємо всі права на трансляцію надісланих зауваг. «Що коли іде» спонсороване концертною програмою «Слово Тараса» капелі бандуристів Канади у Торонті 10 квітня.